Дорожньо-транспортна пригода трапилась учора, 16 квітня, у селі Башлики Луцького району. Як розповіли в поліції, 31-річний чоловік, керуючи мотоциклом у стані сп'яніння, збив пішохода, який йшов узбіччям дороги. Внаслідок ДТП водій та пішохід отримали тілесні ушкодження. Медики повідомили, один з діагнозом політравма був доставлений в обласну клінічну лікарню у важкому стані. Ще один постраждалий із закритою черепно-мозковою травмою із забієм головного мозку доставлений в Луцьку міську клінічну лікарню. Автопригода трапилась на дорозі поблизу села Башлики у Луцькому районі. Нетверезий водій, керуючи мотоциклом, допустив наїзд на пішохода, який рухався узбіччям дороги. Внаслідок автопригоди водій двоколісного та пішохід отримали тілесні ушкодження, їх обох шпиталізували. За фактом керування транспортом у нетверезому стані слідчі вже розпочали кримінальне провадження. Наразі досудове розслідування триває.